Хакери зламали акаунт прем'єр-міністра Індії у Твіттер і заявили від його імені про введення в країні біткоїну для оплати. За інформацією Bloomberg, 11 грудня хакери змогли зламати акаунт прем'єр-міністра Індії Наренди Моді у Твіттер. Зловмисники отримали доступ до облікового запису на деякий час і розмістили там кілька твітів від імені Моді. У їхніх повідомленнях стверджувалося, що нібито в країні тепер офіційно дозволено розплачуватись біткоїном. Також там було зазначено, що індійська влада вже закупила деяку кількість криптовалюти і роздасть її частинами населенню країни. Через кілька хвилин після злому обліковий запис Моді був заблокований адміністрацією Twitter. Злом облікового запису стався не випадково. Зараз індійська влада готує законопроект про заборону використання криптовалют у країні, включаючи майнінг. Google пообіцяла перенести ігри для Android на Windows наступного року. Компанія Google в наступному році планує запустити програму Google Play Games, яка буде призначена для того, щоб ігри з магазину Google Play працювали на ноутбуках, планшетах та ПК з Windows на борту. З його допомогою гравці зможуть відновлювати ігри на настільних комп'ютерах після влаштування на Android. У компанії повідомили, що розробили цю програму самостійно. Нова програма компанії буде підтримувати Windows 10 і пізніші версії. Дослідження показало, що собаки в середньому розуміють 89 слів чи фраз. Як повідомляє команда вчених з університету Далхаузі в Канаді, середньостатистичний собака може розуміти 89 слів або фраз та реагувати на них. Майже половина з них – це команди, такі як «сидіти» або «лежати». Але собаки також розуміють деякі загальні слова. Найбільш освічені собаки реагують більш ніж на 200 конкретних слів, що відповідає словнику дворічної дитини. Суд у Німеччині підтвердив, що працівник отримав удома виробничу травму, коли впав дорогою від ліжка до комп'ютера. За інформацією Guardian, 8 грудня 2021 року Федеральний соціальний суд у Німеччині підтвердив, що працівник отримав удома виробничу травму, коли впав дорогою від ліжка до комп'ютера, і ухвалив, що віддальнику покладено компенсацію від страхової компанії щодо цієї ситуації. 2018 року німець, офіційно працюючи на віддаленні, вранці пішов зі спальні до свого робочого місця в іншій кімнаті. Дорогою він підсковзнувся на сходах і впав, отримавши травму хребта. У своєму рішенні суд пояснив, що німецький закон про страхування поширюється на віддалені робочі місця, у тому ж обсязі, що і у випадку, коли працівник здійснює свою діяльність в офісі компанії.